А тепер ми повертаємо своє. Ніхто і ніщо не зупинить нас. Ми обрали шлях воїнів і йдемо вперед. Весь світ захоплено і з надією дивиться на нас. В умовах війни герої народжуються не на порожньому місці. Вони є невід'ємною частиною нашого життя, символізують боротьбу українців за свободу та незалежність. Сучасна національно-визвольна війна української нації перетворила багатьох у колишньому мирному житті звичайних людей у справжніх героїв, які без страху захищають батьківщину. Вести в бій українське військо може лише людина гідна найкращих представників свого народу. У цьому немає пафосу, а лише свідчення необхідних елементів для перемоги. Сміливість та рішучість цієї людини у битві з Росією стали джерелом натхнення для всіх, хто бореться за Україну. Лідерські якості, мужній характер, сталева воля, сміливість, наполегливість та терпіння – лише частина якостей, які дозволяють йому вести до перемоги справжніх героїв – воїнів Збройних сил України. Мова про генерала Залужного, за яким не випадково закріпилося звання «Залізний генерал». За майбутньою перемогою у війні на українців чекають нові випробування. Після багаторічної системної кризи Україна підійшла до точки біфуркації. Перемога у війні з Росією звільнить країну від імперської опіки, яка дбайливо плекала систему корупційної олігархії в Україні. Для українців відкриється можливість перейти на новий, більш високий рівень суспільного устрою – до справжньої демократії та правової держави. Чи зуміємо ми реалізувати шанс? Чи так і залишимося животіти в трясовині олігархії, яка перетворила країну з найвищим потенціалом на найбіднішу державу Європи? Відповідь сьогодні неочевидна, бо все спирається на запитання, чи спроможні ми, громадяни України, обрати та підтримати владу, здатну здійснити довгоочікувані зміни. Адже досі ніхто з можновладців не може похвалитися досить успішними реформами, аналогічними, наприклад, польським чи чеським. Однак війна з Росією продемонструвала той факт, що в українському суспільстві достатньо мужніх і чесних патріотів, які розуміють рівень завдань, які постають перед країною. Яскравий представник нової генерації державних діячів – головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Варто наголосити, що, можливо, він не має бажання випробувати сили на політичній ниві. Але так чи інакше, все його життя – зразок того державного діяча, сотень яких без перебільшення потребує вся українська нація. Згадаємо, що у традиційних суспільствах військові не тільки захищали народ, а й керували державами. Наприклад, Індією цілі тисячоліття від арійського до британського завоювання керували кшатрії – варна, стан воїнів. Можна згадати і часи не такі віддалені, про те, як маршал Юзеф Пілсудський відродив та захистив польську державність, або про те, як генерал Карл Маннергейм кілька разів керував обороною Фінляндії у найважчих війнах із агресивною радянською Росією. Під його керівництвом фінська армія відстояла незалежність у трьох війнах із СРСР. Його зусиллями вдалося мінімізувати наслідки поразки у Другій світовій війні. Повертаючись до України, хочеться спробувати відповісти на питання, яке часто виникає і всередині країни, і за кордоном. А що ми знаємо про головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного? Насправді, інформації у відкритих джерелах про нього не так вже й багато. Він особистість не публічна. Але все ж таки ви сьогодні дізнаєтеся дещо нове і цікаве про ключові моменти біографії Залізного генерала.
Валерій Залужний народився у місті Новоград-Волинський 8 липня 1973 року у сім'ї військовослужбовців. Коли він досяг призовного віку, СРСР загримів в тартарари, тому Валерію не довелося служити у радянській армії. Вищу освіту здобув у незалежній Україні, уникнувши згубного впливу тоталітарної комуністичної пропаганди. З відзнакою закінчивши 1997 року загальновійськовий факультет Одеського вищого командного училища, незабаром, без будь-якої протекції, Залужний пройшов усі сходинки військової служби – від командира навчального взводу до командира батальйону. У 2007 році здобув другу вищу освіту у Національній академії оборони. Після цього було призначення на посаду начальника штабу 24-ї окремої механізованої бригади. З 2009 по 2012 командував 51-ю окремою механізованою бригадою. 2014 року закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняхівського. Тоді ж одержав нове призначення – захищати батьківщину від гібридної агресії, розв'язаної проти України Російською Федерацією. Залужного призначили заступником командира сектору С у районі Дебальцево, однієї з найгарячіших точок тієї військової кампанії. У цьому невеликому містечку знаходиться важливий залізничний вузол. Через нього проходять дві міжнародні траси – Харків-Бахмут, Ростов-на-Дону та Донецьк-Луганськ. Можливо, саме тоді, під час запеклих боїв, Залужний остаточно переконався у необхідності реформувати українську армію, підняти її боєздатність до найвищих світових стандартів. У складній обстановці йому вдалося досягти певних успіхів, за що у серпні 2017 року він отримав звання генерал-майора та посаду начальника штабу першого заступника командувача військ оперативного командування «Захід» Сухопутних військ України. Наступного року його призначили начальником об'єднаного оперативного штабу ЗСУ та першим заступником командувача об'єднаних сил. Під його командуванням українська армія звільнила розташоване недалеко від окупованої Горлівки селище Південне, очистило від агресора кілька населених пунктів, просунулося вперед у районі Волновахи. Наприкінці 2019 року Залужному доручили очолити оперативне командування «Північ». Незважаючи на велику зайнятість, бойовий генерал продовжував набувати знань не тільки на полі бою. У грудні 2020 року Острозька академія надала йому ступінь магістра з міжнародних відносин. Окрім української та російської, Залужний вільно володіє англійською мовою. 27 липня 2021 року президент України призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Одне з перших розпоряджень на новій посаді – дозвіл українським бійцям відкривати вогонь по ворогові без узгодження з вищим керівництвом. Одразу після призначення він заявив, що вважає пріоритетом перехід української армії до стандартів НАТО. Його бачення реформ не обмежувалося переозброєнням армії та зміною методів ведення війни. Ключове тут – принципи. Насамперед, зміни мають відбутися у світогляді та ставленні до людей. Я хотів би, щоб ви повернулися обличчям до людей, своїх підлеглих. Моє ставлення до людей не змінювалося протягом усієї служби, сказав генерал. Завдяки проведеній модернізації та досвіду, отриманому під час спільних навчань з НАТО, ранньою весною 2022-го українська армія відбила ворожий натиск на півночі країни, захистила столицю України, зупинила російський наступ, а потім перейшла в успішний контрнаступ на Слобожанщині.
Проведені перетворення в армії уможливили стрімкий контрнаступ ЗСУ у вересні 2022 року і дозволили за два тижні звільнити територію площею понад 6 тисяч квадратних кілометрів. В інтерв'ю американському виданню «Політико» Залужний висловив упевненість, що до армії України прийшли нові люди, не пов'язані догмами та стереотипами із радянським минулим. Армія вже не повернеться до стандартів СРСР. Цього не допустить українське суспільство. Журналісти назвали Валерія Залужного найяскравішим представником нового покоління українських військових, які змогли подолати авторитарне радянське минуле. 24 серпня 2021 року йому надали звання генерал-лейтенанта. Коли у вересні РФ та Білорусь розпочали спільні військові навчання, Валерій Залужний реально оцінив погрози та сказав, що Україна має готуватися до широкомасштабного вторгнення. За місяць до початку відкритого нападу армії РФ він заявив, що сподівається на успіх дипломатії країн НАТО у запобіганні повномасштабній війні. Але Україна має бути готовою боротися, бо воювати замість нас ніхто не буде. Він додав, що для військовослужбовців перемога прийде у день, коли Україна повністю відновить територіальну цілісність, очиститься від окупантів і на рідній землі перестануть гинути українські солдати. Реформа української армії залишилася далеко від завершення, але навіть такий обсяг перетворень виявився рятівним. Увечері 24 лютого, після початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, генерал-лейтенант Залужний заявив: «Бліцкриг у росіян не вдався. Вмиваються власною кров'ю». 4 березня 2022 року Валерій Залужний отримав найвище військове звання генерала. Оцінюючи події перших днів війни, головнокомандувач ЗСУ сказав, що росіяни зазнають таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. На початку квітня 2022 року авторитетне американське видання «Політико» опублікувало великий матеріал про Валерія Залужного, назвавши його за силу характеру та принциповість «залізним генералом». Українські та світові ЗМІ підтримали ініціативу, і звання «залізний генерал» міцно закріпилося за головнокомандувачем Збройних сил України. 30 квітня 2022 року, після схвалення Конгресом США ленд-лізу для України, у розмові з головою Об'єднаного комітету штабів США генералом Марком Міллі, генерал Залужний ще раз наголосив на необхідності для української армії переходити на стандарти НАТО у всьому, включаючи озброєння. 23 травня 2022 року журнал «Тайм» включив генерала Валерія Залужного до сотні найвпливовіших людей планети. Влада та слава не зіпсували його. Люди, близько знайомі із головнокомандувачем ЗСУ, колеги по службі, говорять про його високі особисті якості, гуманне ставлення до військовослужбовців. Зазначають, що нове звання та високі посади для нього не самоціль, а інструмент перетворення української армії. Залужний одружений, виховав двох доньок. Старша донька, як і батько, обрала військову службу. Молодша готується стати лікарем. В одному з інтерв'ю залізний генерал зізнався, що відчуває миті справжнього щастя у спілкуванні із сім'єю та близькими родичами. У січні 2023 року генерал Залужний отримав у спадок 1 мільйон доларів від українця, громадянина США Григорія Степанця. Всю отриману суму залізний генерал пожертвував на потреби української армії. Знаменно, що сам Залужний про це промовчав. Світ дізнався про безкорисливий вчинок генерала з матеріалів одного з провідних американських видань «Нью-Йорк Таймс», яке отримало інформацію своїми каналами.
Висловлювання Залужного точні, лаконічні та чудово передають його світогляд і збігаються зі справжніми справами. Хоч би як важко нам не було, але точно не буде соромно. Ми не маємо права залишити війну у спадок нашим дітям. Ціною життя найкращих ми відстоюємо права говорити рідною мовою, бути українцями, визначати своє майбутнє. Українська мова – мова наших батьків та дітей, мова нашої перемоги. Знаючи те, що я знаю про росіян не з чуток, наша перемога не буде фіналом. Наша перемога дасть змогу перевести дух і приготуватися до нової війни. Вся наявна інформація характеризує генерала Валерія Залужного як державного діяча, необхідного Україні як повітря. Сказане зовсім не означає, що залізний генерал залишить армію, щоб змінювати країну. Можливо, подібний сценарій не входить до його планів. Війна розкриває найкращі якості багатьох бойових генералів, офіцерів, простих солдатів, волонтерів та героїв опору на окупованих Росією територіях. Ці люди виявили мужність і благородну безкорисливість не на словах, а на ділі, вчиненому не заради влади, слави чи грошей. Не про всіх ми поки що знаємо, але правда про їхній подвиг відкриється свого часу. Після перемоги багато хто з них знову піде рятувати вітчизну. Цього разу від тривалої системної кризи, що загнала країну в безпросвітну бідність, породжену пануванням злодійкуватої олігархії. Споконвіку еліту суспільства становили воїни. Згадаємо легендарних київських князів, славетних гетьманів та козаків. Усі вони – професійні воїни. Багато з їхніх діянь досі викликають у нас захоплення та гордість. Історія інших країн не є винятком. Наприклад, Франції. Генерал Шарль де Голль організував опір гітлерівській Навалі, а потім відновив зруйновану війною країну. Завдяки його генію Франція позбулася колонії, трансформувалася з імперії в демократичну республіку. Навіть відмовившись від статусу великої колоніальної імперії, невелика європейська країна зберегла величезну вагу у світовій політиці. Генерал де Голль змусив зважати на Францію обидві наддержави на той час – США та СРСР. Президент Франції змусив США відмовитися від прив'язки долара до золотого стандарту, а СРСР – національне свято капіталістичної країни «День взяття Бастилії» відзначав на одному рівні з пам'ятними датами найвірніших комуністичних сателітів Совдепії. Подібних прикладів можна згадати багато. З історичних екскурсів слід отримати головний урок – вміння відрізняти людей, які прагнуть відродити країну, від тих, хто йде у владу заради особистого збагачення. Головне – оцінювати людину не за одними обіцянками та посулами, але враховувати її реальні справи. Зрозуміти, хто за нею стоїть, чи не причетний він, його соратники та інвестори до фактів корупції, казнократства чи зради батьківщині. Вникайте, оцінюйте та думайте. Від цього залежить майбутнє нашої країни після перемоги на багато десятиліть уперед. На кожному з нас лежить відповідальність за країну, за майбутнє наших дітей, онуків та правнуків. Перемоги і розуму нам! Слава Україні!